Вітаю в ефірі «Тема дня», я Федір Бондар. Сьогодні на базі Миколаївського національного аграрного університету відбулася міжнародна науково-практична конференція на тему «Кліматичні зміни та сільське господарство. Виклики для аграрної науки та освіти». Протягом цього заходу йдеться не лише про агровиробництво, але й про вирішення кадрових питань і аграрну освіту. Саме тому відбувся цей захід на базі нашого аграрного університету. І сьогодні у нас в гостях Сергій Чорний, завідувач кафедри ґрунтознавства та агрохімії Миколаївського національного аграрного університету, доктор сільськогосподарських наук, професор. Я вас вітаю. Добрий день. Перше запитання, перш ніж подивимось сюжет, в принципі, що там на конференції, про що йшлося, стисло буквально хвилинка друга. Чи не перебільшені уявлення наші суспільства про загрози від змін кліматичних? Ну, напевно, в першу чергу йдеться про так зване глобальне потепління, так? Я вважаю, що цей процес дійсно йде, але не так все страшно. Процес йде поступово, і економіка, люди пристосуються, поступово пристосуються до цих змін. Я так думаю, що от і ця конференція була присвячена саме цим питанням. Тобто нічого такого глобально поганого нема, але зміни є і треба на них реагувати. Ну, докладніше трошки згодом. Конференція, власне, лише відкрилась сьогодні, триватиме ще протягом 2 днів. І стисло про те, про що сьогодні йшлося, будь ласка, у відеосюжеті. Ми побували там з Юрієм Руденком, будь ласка. Миколаївський національний аграрний університет обраний для проведення конференції як провідний профільний виш південного регіону України. І саме південь гостро відчуває кліматичні зміни. Хоча, свідчать учасники заходу, пару десятків років тому не вважали тему конференції актуальною. Мені доводилось років 15 назад бути в Африці, в Кенії. І там в університеті я послухала ці проблеми європейські. Я собі думаю, боже мій, про що вони говорять? Які зміни клімату? Це було десь років 20-15, ось так назад. А сьогодні ми всі відчуваємо, що настала пора нам про це думати, про це говорити. Не випадково те, що ця міжнародна конференція по змінам клімату проходить на півдні України і розпочинає роботу в нас в Миколаєві, потім передвигаємося завтра в Херсонську область. Адже південні області визнані так званою зоною ризикованого землеробства. В першу чергу через доволі посушливий клімат. І зрошуване землеробство є одним з важливих питань порядку денного конференції. Підвищення температури повітря, дефіцит опадів, нерівномірний її розподіл по періодах вегетації рослин, непродуктивні опади, підвищення концентрації СО2 та інші фактори впливають в першу чергу на агропромисловий сектор, на підвищення продуктивності отримання продукції та її якості. Україна співпрацює з міжнародними структурами в справі адаптації агробізнесу до нових кліматичних умов. Зокрема, Організація з питань продовольства та сільського господарства, що діє при ООН, скорочено ФАО, уклала з урядом нашої держави партнерську угоду, що передбачає співпрацю за 4 основними напрямками. Мені дуже приємно вас привітати як співкоординатору одного з цих напрямків, який називається «Сталий економічний розвиток, екологія і зайнятість». І всі ці 3 напрямки нашої панелі – це перша панель даної ухвали – мають пряме відношення до сільського господарства та розвитку сільських територій. Всі ці напрямки так чи інакше зав'язані на кліматичні зміни. Крім суто виробничих питань, учасники заходу обговорюють роль аграрної освіти у вирішенні стратегічних сільськогосподарських питань в умовах кліматичних змін. Завтра конференція продовжиться в сусідньому Херсоні. Ну, тепер спробуємо, давайте, пройтися так по основних тезах і не лише сюжету, а й конференції, в першу чергу. Чим загрожує зміна клімату, ну, якщо йдеться безпосередньо про глобальне потепління, якщо є ще якісь фактори, будь ласка, скажіть. Якщо мова йде про сільське господарство, так розумію, про рослинство, зокрема, загрожує ситуація з перерозподілом опадів. Тобто кількість опадів, начебто, якщо дивитися метеорологічні дані, зростає, але ці опади випадають на вегетаційний період. І посушливі міжопади, по ці посушливі періоди влітку, восени, весною зростають. Тому, як це правило, це погано реагують ярові культури, зменшується урожайність. Це одна проблема. Тобто, так би мовити, не в зріст йде, а навпаки в процеси загнивання? Росте вірогідність літніх посух, скажімо так, коротко. Да? Вірогідність зростає, і тому ярові культури, які висіваються весною, літом вегетують, вони попадають саме по ці посухи.
під ці періоди, і це зменшує врожайність. Це головна проблема, я так думаю, для рослинності, для рослинської галузі сільського господарства. І ми, до речі, можемо подивитися на карту, вона на сторінці Вікіпедії, присвяченій небезпекам глобального потепління. На цій карті зображені райони світу, які можуть різною мірою постраждати від глобального потепління. Рожевим виділені ті площі, в яких можуть розвиватися урагани. Жовтим – утворення пустель або посухи. І блакитним – повені у дельтах річок. Я прошу показати другий слайд. Там ми побачимо схематично Україну. І якщо вірити цим припущенням, то половина приблизно території України може тим такось так або інакше, або перетворитися на пустелі, або зазнавати серйозних проблем із посухами. Наскільки такі прогнози реальні? Це, розумієте, це така лінейна інтерпретація ситуації, яка склалась зараз. Угу. Тобто беруться там останні 15 років і інтерпретують їх на 15, 20, 50 років на майбутнє. Інформація якась більш точної нема, тому така от екстраполяція приводить до таких висновків. Я думаю, що ситуація більш складна, і вона ну, до кінця невідомо, що воно буде. Такі тенденції існують зараз, в ці там, останні 20-30 років, ну не більш. І робити якісь такі апокаліптичні висновки з цих даних, на мій погляд, це перебільшення, досить рано це робити, але треба до цього готуватися. Тобто таке можливо, якась вірогідність існує. Коли вона не 100-відсоткова, розумієте? Ну і терміни ще невідомі. І терміни невідомі. Тобто так невідомі. Полякати, звісно, обивателя можна. Тоді давайте одразу про це. Кому може бути вигідно лякати? Ну, я знаю, тема популярна, вона непогано фінансується, зокрема, міжнародними грантами і так далі. Таке є, існує. Тут, розумієте, справа ж не в тому, що клімат, якщо подивитися там джерела, археологічні, історичні джерела за останні 2500 років, клімат безперервно змінювався. Туди-сюди похолодало, тепліло. На початку 17 століття був, це ж записано, кругом був малий льодовиковий період, коли Чорне море замерзало взагалі повністю взимку. Ну це ж ніхто ж не казав, що наступить тут якийсь через там 100 років буде Антарктида, скажімо. Такого ж не було. Ну, тоді не було міжнародних грантових програм. Тому, так, на мій погляд, це тенденція така існує. Клімат дійсно змінюється, але яких-то глобальних таких поганих висновків робити ще зарано, скажімо так. Треба працювати в цьому напрямку, але відноситися до цього більш-менш без емоцій, спокійно. Я можу так спробувати сформулювати дві протилежні думки щодо глобального потепління. З одного боку, це острах того, що щось зовсім трошки часу мине, і ми просто, вся земля стане пустелею. З іншого боку, нема чого лякатися. Замість одного врожая будемо знімати два у наших широтах і тому подібне. До чого ближче реальність? Інших, я думаю, друга оцінка, вона більш реалістична. Два врожаї, тобто теплозабезпеченість території росте. Інша справа, що може інші культури, розумієте? Тобто ці бездождливі періоди, вони існують, дійсно, вони зростають, вірогідність їх зростає. То замість ячменю вирощують, скажімо, сорго, який більш посухостійка культура. Ну, це як приклад. По ціні для аграріїв? По ціні для аграріїв, що цікавіше? Ну, це залежить від кон'юнктури ринку і так далі. Воно і то приблизно одне і те ж. І така тенденція зараз існує, я коли виступала пані Вежегова, директор Інституту зрошеного землеробства, на цій конференції, вона показувала статистику площі ячменя і сорга. Ячмінь площі, така основна ярова культура в нашій зоні, зменшується, а сорго росте. Тобто виробники, фермери пристосуються до цих от умов таким чином. Ну, в общем, я не знаю, що було 200 років, що буде через 200 років, вони теж пристосуються під нову ситуацію. Тому от так воно складується. Ну, це один напрямок, а інший напрямок – селекціонери генетики вирощують сорти нових культур, тих же ячменів, які більш пристосовані до нових кліматичних умов. Тобто якось це все пристосується, якось адаптується до нових умов.
Ну, ми вже почали говорити про практичні, так ви мовите, так, питання. Да. Коли йдеться про Україну, не можна говорити, що однорідна, в принципі, однорідні так, можливості так, для так. сільського господарства, так, як я вже сказав в сюжеті, південь – це більш зона ризикованого землеробства, хоча північні райони тієї самої Миколаївщини – це вже чорноземи, і тим не менш, якщо від Очаківського району, так, то Кривоозерського, то десь посередині все одно буде ризиковане землеробство. Чи потрібно аграріям в різних регіонах України по-різному якось ставитися до проблеми, і в чому, власне, можуть бути механізми пристосування? Ну, я вже назвав, так сказати, напрямки роботи агрономи і селекціонерів. В нашому регіоні перспективним буде подальший розвиток, звісно, зрошення. Особливо оця сама південна частина України, яка примикає до Азовського Чорного моря, де найбільш жорсткі умови, саме тут зона ризикованого землеробства. Розвиток зрошення на нових засадах, не те, що яке було колись при радянській владі, а енерговодозберігаючі технології, краплеве зрошення і так далі. І воно розвивається, тобто воно є вигідно, і фермери цим займаються, і поступово ці площі ростуть під такими системами зрошення. Тобто це практично. А що стосується інших, практична сторона справи, а що стосується інших територій, інших частин України, то я дивлюсь навіть от по тій тенденції, яка зараз складається, скажімо, лісостеп, незважаючи на ці зміни всі клімати, є основним, стає основним регіоном по виробництву зерна, особливо зерна кукурудзи. Тобто ті гібриди, ті сорти, які там вирощуються, вони вже якимось чином пристосовані до тих умов. Там, зрозуміло, не такі жорсткі умови, як тут на півдні. Але в цьому році 70 мільйонів тонн зерна – рекорд за всі роки існування України. Тобто якось знову ж виробники сільхозпродукції, вони ці проблеми враховують і пристосуються до нових кліматичних умов. Ви як завідувач кафедри ґрунтознавства аграрного університету, високі врожаї, вони можуть означати і швидке виснаження ґрунтів. Наскільки це сьогодні ну, проблема? Да. Ну, це не стільки в контексті зміни клімату, так, стільки в контексті загальної системи землеробства, яка існує в країні. Да, це то так, з іншого боку, ви маєте рацію. А якщо подивитися, скажімо, на сайті на сайті, допустимо, Інституту ґрунтознавства і агрохімії, де приведена статистика використання добрив, то поступово зростає кількість добрив, то якимось чином йде компенсація того, що винесли з ґрунту. Ще, так сказати, воно далеко до ідеалу, але тенденція явно є. Тому тут, звісно, в якоїсь мірі клімат грає якусь роль, але тут головним чином пов'язано з цими жорсткими економічними умовами, яких перебувають фермери, виробники сільхозпродукції. Тут їм вони таким чином якось вони пристосовані саме до цих умов. Ну, я просто намагаюся так собі, знову ж таки, зрозуміти і кліматичні зміни, тобто потепління, як не крути, і недостатнє зрошення, і при цьому ще й виснаження ґрунтів. Чи може бути в цьому випадку достатньо використання добрив, можливо, мікро навіть добрив, якісь нові технології? Чи цього достатньо? Ні, цього недостатньо. Кількість добрив повинна бути збільшена, само собою. Ну, там, тут такі серйозні економічні обмеження, вартість добрив досить висока, допомоги, як скажемо, в Західній Європі. Допомоги держави нема, тому це стримує розвиток, скажімо, впровадження нових систем удобрення в регіоні, взагалі в Україні. Але поступово воно все одно росте. Може, не так швидко, як хотілося, але воно росте. І це пов'язано не тільки з тим, що ви вже сказали, з тими умовами. У нас, незважаючи на всі ці проблеми, досить родючі ґрунти, які допомагають, так сказати, неявно допомагають цьому процесу. Технологічна ідея, я так вважаю, технологічна революція йде поступово в рослинстві, нові сорти, гібриди, нова техніка, нові засоби захисту рослин і так далі, вони поступово впроваджуються. Тому це, мабуть, одна із небагатих галузей економіки, яка швидко розвивається, саме сільське господарство і рослинництво, зокрема. Нові умови, наскільки я зрозумів, це не лише потепління і, можливо, недостатня кількість вологи, але ще й збільшення обсягів викидів СО2. Ну, це взагалі цікава проблема, збільшення викидів СО2. СО2 для рослинництва – це стимул.
Плюс, так. Плюс, тому що процес фотосінтезу, тобто перетворення цього СО2 і води в білки в листях рослин, вони йдуть при гарно йдуть при високих концентраціях СО2. Ну, можна сказати, що збільшення концентрації СО2 в атмосфері – це такий подарунок індустріальної революції сільському господарству. Тобто тут є плюс, великий плюс. Це висока концентрація СО2. Мабуть, мінуси в домішках, в інших газах і металах, які… Можливо, це треба ще розбиратись. Я думаю, що з тими ж важкими металами, як ви про це кажете. Так. Мабуть, це в конкретних територіях, там, де якісь промислові підприємства, а СО2 взагалі росте на всій атмосфері нашої планети. Тому вже навіть пораховані, я дивився статистику, навіть пораховані майбутні прибавки врожаю за тільки за рахунок збільшення концентрації СО2 в атмосфері. А чи всі рослини краще зростатимуть? Процес фотосінтезу він універсальний для всіх рослин, тобто це позитивно впливає на всі сільхозкультури. Я вам скажу більше, я колись ще багато років назад читав, що була спроба вуглецевої меліорації, тобто штучно насичувати посіви сільхозкультур СО2, щоб збільшити, пришвидшити процес фотосінтезу і збільшити врожайність. В землеробці закритого ґрунту такий прийом є. Тобто в теплиці насичують типу, штучне, по суті, повітря теплиці СО2 і збільшують врожайність огірків, помідор там і так далі. Ну, якщо, скажімо так, резюмувати частину, присвячену глобальному потеплінню, то ви не бачите якихось перспектив апокаліптичних найближчими роками, десятиліттями? Про який період можна говорити? Я думаю, що, ну, по-перше, це ж, розумієте, воно йде не швидко, воно йде поступово. Тобто є час для пристосування, зокрема, рослинництва до нових умов. Ячмінь і сорга – це такий класичний приклад. Селекціонери теж працюють, вони теж пристосовуються. Зрошення, як там не було, розвивається. Тобто, якщо нічого не робити, то може і наступить якийсь там апокаліпсис років через 100. А якщо отак, як воно є, то якщо такий помірний оптимізм, скажімо, можна так сказати, до цього відносимо. Тут інші проблеми, розумієте? Тут не тільки кліматичні зміни можуть привести до підняття рівня морів, океанів, зокрема Чорного моря. Тут можуть бути проблеми не зовсім... Тобто таяння льодовиків? Ну, там не тільки таяння льодовиків. Діло в тому, що таких полузамкнутих басейнів, як Чорного моря, щільність води змінюється від температури. Вона, обсяги ростуть. Ну, знаєте, як ви ж наливаєте в кастрюлю воду, наливає, вона починає, коли кипіть, піднімається рівень. Це те ж саме. Це другий, ну, вони конкурують, ці два процеси, не тільки таяння льодовиків. І тобто, скажімо, так вже можна пофантазувати в приморській зоні, де там низькі берега, скажімо, Херсонщина, будуть підніматися, рівень океану, моря буде підійматися, ми якесь може викликати підтоплення, зміну гідрологічних режимів. А якщо ґрунтові води можуть постраждати. Ґрунтові води, да, там вони мінералізовані, тобто тут може якесь засолення. Ну, це так, гіпотетично я розглядаю. От, ну, в принципі, це теж треба враховувати, ну, я думаю, там якісь дамби, щось таке, якщо до цього дійде, поки що тільки розмова. Важливою підтемою конференції був розвиток аграрної освіти саме в умовах кліматичних змін. Про що тут може йтися? Це максимальне інформування, чи більше кадрів потрібно, чи кадри трошки іншого напрямку? Я думаю, тут кілька напрямків. Один, просто треба розглядати учбові плани, треба змінювати. Ну, якщо з'являються нові культури, розумієте, в умовах нового клімату з'являються нові культури саме для цієї зони, а значить, вони повинні вивчатись. Всі елементи агротехніки, від посіву до збирання, та ж система удобрення і так далі. Це один аспект. Просто змінюються учбові плани. Другий момент, на мій погляд, пов'язаний з тим, що теж зрошення. Да? Курси меліорації, які читаються в вищій аграрній освіті, сама по собі система зрошення змінюється. Зрошувальні норми. Більше, менше, в певних умовах, в яких стільки води, якість цієї води і так далі, вплив на ґрунт, воно в динаміці все йде, воно змінюється, це пов'язано в тому числі і зміною клімата. А значить, треба переробляти ці курси, треба вводити нові глави, нові розділи і так далі. От, тобто освіта повинна реагувати на ситуацію на ринку праці, а ринок праці реагує на зміну взагалі в рослинництво, яке в свою чергу залежить від зміни, в тому числі від зміни клімату. Це така складна
складна система. Знову згадали про зрошення. Зрозуміло, що, знову ж таки, як ви згадали про радянські часи, такого вже не буде, коли ці канали будуть і вода буде текти із втратами незрозуміло куди і просто щоб було. Але і крапельне зрошення також не всім доступне. Я вже кілька років чую про можливість реалізації міжнародної програми за кошти, здається, Європейського Союзу щодо саме зрошувальних систем на півдні України. Чи такі програми є? Ну, от, зокрема, є перспективи. Ну, зокрема, в нашому дослідному господарстві поступово з'являються нові дощувальні машини, фінансує окремі фірми. Тобто ми там вирощується певна продукція, насіннева кукурудза, зокрема, яка цікавить ці фірми. Тобто воно, цей процес іде, це все є. Нові дощувальні машини, абсолютно вони по-іншому працюють, чим ці радянські фрегати і Дніпри. Там, в першу чергу, економія ресурсів, зокрема, водних ресурсів. Вода ж коштує, вона ж в радянські часи не коштувала, тому і були великі зрошувальні норми. А зараз кубометр води коштує в різних умовах по-різному, а значить, виробники таким чином будують свої системи зрошення, щоб зекономити, щоб були менші витрати води, в тому числі і води, а значить, нові дощувальні машини. Все воно міняється. Тобто це найбільш оптимальні варіанти зрошення крапельне чи краплеве і дощування новими дощувальними установками. Нові, тобто сучасні вони. Сучасними установками, що краплеве зрошення – це овочі, сади, а вирощування там польових культур, зокрема той же зимовий пшениці, це тільки на великих площадях, це, звісно, дощувальні машини. Але вони повинні бути от такими, які вони зараз вже пішли, американські, західноєвропейські зразки, які легко управляються, яких сильно гарно розбризкуються, до речі, ці штучні дощі. Це теж момент важливий. Позитивно це впливає на рослини. Можна створювати такі, знаєте, на умовах поля невеликими зрошувальними нормами такі умови мікроклімату. Навіть не стільки зрошення, стільки, скажімо, таку страшну спеку зменшити цей стрес для рослин, ну і так далі. Тобто вони, у них більший спектр впливу. Розпилення. Розпилення, невеличкі норми, мікроклімат створюють можна і так далі. А наскільки поширені такі системи сьогодні в Миколаївщині? Я не можу сказати вам цифри, але от на те, що є у нас, ну сьогодні ректор, до речі, виступав, сказав, що таких машин, як у нас, в області нема. Вони найбільш сучасні, тільки вони з'явились. В Херсонській області більш-менш це розвинено, там просто більше площі зрошення. І в мене, на жаль, нема статистики, але тенденція така є, вона видна, і до цього ми йдемо, тому що вода – такий же ресурс, в умовах, до речі, зміни клімату, такий же ресурс, як все інше. І надо їх... Можливо, навіть важливіший. Можливо, найважливіший, так. В контексті розвитку аграрної освіти і інформування, скажімо так, про глобальне потепління. От ми сьогодні теж з вами багато часу приділили тому, наскільки це все реально чи перебільшено, кому може бути цікаво перебільшувати, можливо, комусь замовчувати. Чи достатньо інформується суспільство, ну і, можливо, цільова аудиторія, в першу чергу, аграрії сьогодні в Україні? Чи достатньо інформації для того, щоб робити висновки? Я скажу, що є навіть, може, більше, чим потрібно. Тому що інтернет, там абсолютно поширюючи любі, які завгодно думки, і треба мати певну кваліфікацію, щоб знайти там раціональне та для себе дзерно в цих всіх думках, в цих всіх висновках. Тому інформації достатньо, але треба ще вміти, оце ж мова йде далі вже про освіту. Треба мати освіту, треба зрозуміти, про що йде мова в цих в цьому потокі інформації, вибрати для себе найбільш раціональне, найбільш прийнятне, найбільш правдиве, скажімо так. На загальний перелік спеціальностей це ніяк не впливає? Ну, у нас широкий перелік спеціальностей, ні, не впливає. Нові не з'являються в цьому контексті? В цьому контексті ні, ну я кажу, це всередині цих спеціальностей, які є, бо потрібні зміни, і вони йдуть. Тобто це може бути і аналіз якийсь новий, і... І аналізи нові, і нові підходи, і нові курси, або розділи в старих курсах і так далі. Тобто... Десь більше, можливо, акцент на меліорацію, десь на селекцію? Ну, на меліорацію, на селекцію, на пристосування, на адаптацію, цей адаптивний потенціал рослин, на адаптацію рослин до цього стресу. Ви ж розумієте, то ми ж до кінця не знаємо, що то сіємо, що воно буде в червні або в липні. Да? Угу. Тому треба підбирати такі сорта і такі гібриди, які в випадку, коли
високі будуть температури чи довгий період без дощу, щоб вони витримали цей період. Селекціонери працюють, агрономи повинні знати, що у них у руках, що вони сіють в цих умовах, в нових умовах. Процес такий творчий і поступовий, який безперервно змінюється. Дякую. Ну, головний висновок, все ж таки, я дозволю ще раз повторити, що ви не бачите серйозних загроз від глобального потепління найближчим часом, тим більше, якщо до нього готуватися. Дякую дуже. Сергій Чорний, завкафедри ґрунтознавства та агрохімії Миколаївського національного аграрного університету, доктор сільськогосподарських наук, професор, був сьогодні нашим гостем. Дякую всім, хто був з нами також. На все добре.